У Єгипті поліцейський врятував 5-річну дитину, яка випала з 3-го поверху. Офіцери самоохороняли банк, коли до них підбігла жінка і повідомила, що в будинку неподалік хлопчик ось-ось зірветься з балкона. Камера відеоспостереження зафіксувала, як копи встигли розгорнути велике полотно, а в момент падіння один із них спіймав дитину. Хлопчик не постраждав, лише відбувся переляком.